Видатки на загальну суму 589 мільйонів гривень. В тому числі на 308 мільйонів за рахунок залишків загального фонду обласного бюджету. В першу чергу ці кошти підуть на департамент будівництва, містобудування і архітектури 126 мільйонів. Це 111 мільйонів будівництво, реконструкція, капітальний ремонт об'єктів обласної комунальної власності. Найбільший з них це кардіодиспансер 49 мільйонів. Загалом на об'єкти охорони здоров'я буде направлено більше 60 мільйонів. Через департамент будівництва також будуть направлені кошти на програму підтримки ОСББ 1 мільйон гривень, на матеріально-технічне забезпечення містобудівного кадастру 1,5 мільйона гривень, на реалізацію цільової програми «Власний дім» 1 мільйон гривень, на реалізацію заходів програми забезпечення молоді житлом 1 мільйон гривень, забезпечення житлом учасників бойових дій та членів їх сімей в загальній сумі 5,5 мільйонів гривень будуть надані субвенції місту Кременчук, Горішні, Плавні і Лубни.